Ужгородка Наталія вже традиційно щокварталу їздить у Європу на шопінг. Подорожує літаком із Будапешту. Зазвичай добирається в Угорщину за допомогою приватних перевізників. Трансфером. В нас в Ужгороді є трансфер, який просто возить з будь-якої точки Ужгорода, навіть з Мукачева, саме до аеропорту в Будапешті. Вже зараз буду в квітні їхати в Будапешті, з Будапешта вилітати, і, можливо, є такий варіант, що буде потягом або трансфером, не знаю ще. Трансфер 40 євро на людину. Це виходить 1600 гривень до Будапешта, а щось потяг біля 600. Чи щось таке, тобто якісь приблизно ціни. Наступну поїздку планує потягом, бо ж так, каже, і дешевше, і комфортніше. У Будапешт із Закарпаття можна добратися із Мукачева. Поїзд долає відстань, яка складає орієнтовно 400 кілометрів. Тривалість подорожі – 7 годин. Та доїхати із Закарпаття залізницею можна вже не тільки у столицю Угорщини. «Укрзалізниця» з'єднала область із іншими європейськими містами. Станом на зараз з Закарпаття доступні прямі рейси до 3 країн – Словаччини, Угорщини та Румунії. До Румунії двічі на день курсує поїзд з сполученням Рахів-Валя-Вішеолуй. Квитки на нього доступні для придбання у застосунку, а також в касах вокзалів. До Словаччини курсує два рейси за маршрутом Мукачево-Будапешт з можливістю пересадки до Праги та Братислави вже рейсами іноземної залізниці. Також через Мукачево курсує поїзд з сполученням Київ-Відень. А ще Мукачево-Кошице, Чоп-Загонь. Закарпатці міжнародним рейсам радіють. Ну, где-то в Європу, в Румунію теж відкрився з Рахова. Надіємося. Але я думаю, це буде дуже комфортно для більшості з громадян, які зараз тут живуть. Було б добре, якби був потяг на Маврикій. Або не Сейшели. «Укрзалізниця» розпочала ще й серію планових ремонтів інфраструктури, зокрема залізницю Чоп-Держкордон з Угорщиною, що може вплинути на графіки курсування деяких поїздів. Дізнатись актуальну інформацію стосовно рейсів, які цікавлять вас, будь ласка, дивіться наші офіціальні акаунти в Телеграмі, Фейсбуці та Вайбері. Ціни на квитки різні. Їх дізнатися можна у довідкових бюро вокзалів. Власне, як і придбати самі квитки. Жителі області сподіваються, що збільшення рейсів за кордон залізницею розвантажить автомобільні пункти пропуску і дасть можливість частіше подорожувати.